На зустріч із главою Української греко-католицької церкви прийшли викладачі, студенти медичного університету та тернополяни. Викладачка Олександра Олещук каже, хоче запитати Святослава Шевчука про роботу капеланів під час війни. Як в такий час військові капелани можуть, як вони справляються з тими всіма душевними болями і з тою всією душевною травмою, яку надає, якою вражає та війна? Запитання до глави УГКЦ підготували тернополянки Оксана Фармега та Наталія Бурсук. Коли втратила брата троюрідного і було питання, чому гинуть найкращі, а наші вороги так собі просто вільно живуть і далі творять ті злочини, які ми бачимо кожного дня. Мене, як і усіх, турбує те питання, чому ось така є ситуація у нас на Україні, чому дійсно, чому ворог нас нападає, чому вбиває людей. Навіть та сама війна, чому нападає на мирних людей, на мирних дітей вбиває. Нехай святиться ім'я Твоє. Святослав Шевчук відповідав на запитання студентів, які вони попередньо написали ведучим. Блаженніший Святославе, зараз у війні бере участь багато українців, які вимушені вбивати. Які особливості духовного супроводу наших воїнів? На жаль, серед війни для того, щоб рятувати одне життя, ми змушені забирати інше життя. Не тому, що ми хочемо когось вбивати, а тому, що ми змушені тільки в такий спосіб захищати свій народ і свою батьківщину. Чи касує війна Божу заповідь «не убий»? Ні. Бо кожен з наших воїнів, він знаєте, глибоко в своїй душі відчуває десь провину за те. Глава Української греко-католицької церкви також розповів про плани об'єднатися з Українською православною церквою. Ми є ті, які вважаємо своєю місією, це місія східних католицьких церков, працювати над єдністю між християнами. Бачите, це не є така дуже легка і проста справа, тому що єдність між християнами – це є дорога зцілення ран минулого. Є рани історичні, рани богословські і багато інших. Ось. І ми хочемо їх спільно зціляти. Це є дорога зцілення, але думаю, що вона не буде вічною. Працівники медуніверситету подарували Святославу його портрет на фоні Почаївської лаври. Я натяк зрозумів. Ця лавра – це є велика загальнодержавна народна святиня. І очевидно, що з цим монастирем, з цією чудотворною іконою пов'язана історія нашої церкви, зокрема нашої церкви у тодішній Російській імперії. І очевидно, що це є такий символ, який, думаємо, має працювати на Україну. І очевидно, що ми би дуже хотіли мати можливість там молитися. Ми знаємо, що Україна переможе. Коли сказав, я вірю в перемогу, а тепер я вже знаю, що вона буде. Бо я бачив, як в перших днях війни наші хлопці з силою внутрішньою захищали навіть наш патріарший собор. А в очах тих російських десантників, які вони брали в полон біля собору, був панічний страх. Сподні на вас, того благодатью і чоловіколюб'єм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос зраждається. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.